годинниках 7. Це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. За минулу добу окупанти 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Ворог атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Кримського, Попасної та Красногорівки. Втрат серед наших бійців немає. У районі Світлодарської дуги чергове загострення. Противник почав активно застосовувати важку артилерію. Напередодні потужну атаку ворога витримали оборонці Новолуганського з передових позицій армійців. Руслан Смещук. Передові позиції на Світлодарській дузі, навпроти Гольмівська промзона. По них вдарила ворожа артилерія. Такого тут вже давно не було. Прилетіла міна сюди. Ну, це не тільки тут. Близько возле жилих домів, теж там, де працюють люди, прилітали осколки. Це тільки маленька частинка цих осколків. Військові розповідають, гатили одразу з кількох напрямків – важкими мінометами та гарматами. Потужно, але, на щастя, малоефективно. Заборонені мінськими угодами калібр 120 міномету, також по нам били САУ, але вогонь вівся непристрільно. На місці обстрілю всюди вогонь і дим. Більш того, бойовики умисно вчиняють пожежі біля армійських позицій. Навіть зараз йдуть постріли по тим же самим, що горить, щоб підтримувати вогонь. Випалюють вони, так? Да? Звісно, вони починають трошки тухнути. І вони туди, опять же, трасерами. Ну і вони так же само його підтримують, поки той очеред повністю все поле не згорить. Від такої тактики супротивника страждають і мирні жителі. Ось на цьому місці був запас дров та сіна на зиму. Тепер тут лише згарище. Бійцям під ворожими атаками довелося спочатку евакуювати літню жінку, а потім ще й гасити полум'я. Ми з хлопцями, виходить, з позиції швидко прибігли, підняли бабу і вглуб села її, тому що тут метрів 5 до неї, щоб... Якщо переніс себе вогонь, то вона б згоріла, вона спала причому. Попадаються щастя не в самі дома, а возле домов, в огороди. Давали нам концерти. Зараз, говорять, вроде школьне перемир'я. Ой, все перемир'я. І убирають поля перемир'я, і школьне перемир'я. Його не було ніколи і не буде. Тож люди вже й не чекають на чергове перемир'я. Лише сподіваються, що з настанням осені хоча б хати не горітимуть так часто. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Кількість ворожих атак із застосуванням заборонених калібрів за останній тиждень зросла утричі. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, основними гарячими точками залишаються район Авдіївки, Донецький аеропорт, околиці Світлодарська, Маріуполя та Жолобка. Загальна кількість порушень режиму тиші за минулий тиждень – 5500 разів. Важке озброєння та позиції збройних формувань розташовані надто близько до населених пунктів. Це ускладнює проведення ремонтно-відновлювальних робіт. Канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідає Київ уже цієї осені. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час зустрічі з українськими дипломатами. За його словами, візит запланований на листопад. Глава держави також доручив Міністерству закордонних справ підготувати пакет документів, щоб нарешті розірвати великий договір про дружбу, співпрацю та партнерство з Росією. Ми підійшли достатньо підготовленими і юридично захищеними до наступного кроку – припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією, який з вини Москви вже давно став анахронізмом. Вже найближчим часом я очікую від Міністерства закордонних справ необхідний пакет документів для початку реалізації цього процесу. У Києві на Петрівці горіла будівля заводу «Маяк». Палало одразу 5 із 7 поверхів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомило головне управління ДСНС Києва. Пожежу рятувальники локалізували, постраждалих немає. Причину займання наразі з'ясовують. Напередодні до Умані прибули перші поліцейські, які стежитимуть за порядком під час Рош Гашана. Цьогоріч святкування єврейського Нового року розпочнеться 9 вересня. У ці дні до Умані з'їжджаються десятки тисяч хасидів. Цьогоріч порядок забезпечуватимуть 550 правоохоронців.
В Івано-Франківській області лікарям затримують зарплати. Дехто не отримав грошей ще за червень. А за несплату податків медзаклади ще й почали штрафувати. Суми санкцій сягнули вже мільйонів. Хто заганяє медицину в боргову яму і чи є шанс із неї вибратися, розкажуть наші кореспонденти. Марія Сигіль працює молодшою медсестрою в Солотвинській райлікарні. За свою роботу в хірургії отримує мінімалку. Та й ту востаннє платили ще 3 місяці тому. Жінка виживає лише завдяки домашньому господарству. У мене, наприклад, є корова. Я її роблю сир, сметану, молоко. Я везу до обласного центру. За рахунок цього я можу собі дозволити купити продукти харчування. Не то, що там десь щось. Город та худоба – майже для всіх працівників цієї лікарні основний спосіб вижити. Та без зарплати все одно ніяк. Я так само не маю, чим дітей от до школи йдуть. Я ще нічого до школи дітям не купляла, бо я ще не мала за що купити. Так само комунальні послуги треба платити. За словами головного лікаря, борг і зарплати сягнув уже понад 3 мільйони гривень. І далі росте. До кінця року їм не вистачає 4-місячних фондів зарплати. Мені, людям сьогодні стидно дивитися в очі, а люди працюють на мінімальну зарплату. І тих нещасних 3 тисячі, які вони заробляють, розумієте, і вони їх не беруть. Через відсутність коштів медзаклад не зміг вчасно сплатити всі відрахування. І за це їм призначили штрафні санкції – майже 80 тисяч гривень. Парадоксально є те, що держава не дає і той же час забирає. Пояснюю. Наприклад, є такий, ми платимо зарплату і сплачуємо податки. Не маючи призначень, не маючи коштів, ми до 20-го числа наступного місяця не можемо заплатити. Схожа ситуація в інших медзакладах області. В Косівській райлікарні сума штрафних санкцій сягнула вже майже 2 мільйонів гривень. І щодня набігає пеня 0,5%. Щоб я уклав ці кошторисні призначення, що дали, мені треба десь 35% скоротити. Це треба вже цілі відділи закривати. У мене в кожному відділі по одному посту, вже менше не може бути. Заборгованість перед медпрацівниками в області понад 33 мільйони гривень, а у вересні сума зросте більш ніж вдвічі. З власних надходжень, з виконання власних повноважень направляти кошти на заробітну плату, навіть якщо б ми 100% направили перевиконання на заробітну плату, серйозно цих коштів не вистачить. Ми будемо апелювати до Кабінету міністрів України щодо збільшення субвенцій, дотацій для виплати заробітної плати. Відповідне звернення депутати планують направити до уряду вже на наступній сесії облради. Жанна Дучек, Зіновій Аптанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Напередодні в Києві побилися футбольні фани. Поліцейські затримали 9 учасників конфлікту. Сутичка сталася в одному з пабів. Хто її розпочав, з'ясовують слідчі. Чи були потерпілі під час бійки, не повідомляється. Нагадаю, учора на стадіоні «Олімпійський» в Києві відбувся футбольний матч Ліги чемпіонів УЄФА між київським «Динамо» та нідерландським «Аяксом». Команди зіграли в нічию з рахунком 0-0, але за сумою 2 зустрічей у груповий турнір Ліги чемпіонів вийшов «Аякс». У філіппінському місті Ісулан на ринку рвонула бомба. Одна людина загинула, 36 постраждали. Вибухівку сховали під мотоциклом. На місці інциденту поліцейські знайшли та знешкодили ще 2 такі пристрої. Поліція вже розпочала розслідування. Зі стіни плачу в Єрусалимі напередодні витягли мільйони записок із молитвами вірян. Листи до Бога, які люди лишають у щілинах стіни, тут збирають 2 рази на рік – на початку весни та наприкінці літа. Напередодні великих юдейських свят. Після церемонії записки не викидають, а за традицією кладуть до спеціального сховища на Оливковій горі. Доглядачі пам'ятки також оглянули камені, чи не заклали туди бомби. 145 тонн томатів підготували в Іспанії до традиційної помідорної битви. 6 вантажівок завезли їх до містечка Буньйоль, де сьогодні пройде фестиваль «Томатина». Місцевим це додало клопоту. Вони змушені зводити конструкції з дерев'яних блоків та пакетів, аби помідори не вимастили будинки. Щороку в одній із найвідоміших іспанських народних розваг беруть участь понад 20 тисяч людей. Баталія розпочнеться сьогодні о півдні. Давайте завжди знаходити приводи для розваг і залишайтеся на «Інтері». Наш наступний випуск новин буде вже о 8:00.